26 пацієнтів із пневмонією. 4 з них у вкрай важкому стані. Хворих рятують у Мечникова. Медики кажуть, ускладнення на легені дав грип. Пацієнти не звернулися до фахівців вчасно. За епідсезон на Дніпропетровщині вже померли 2 людей. Лікарі наголошують, усе через запізнє виявлення хвороби. Якщо вони відчувають длительний підйом температури, слабкість, тяжелое дыхание, обязательно к врачам. Не шутите. Грипп часто дают пневмонии, часто дают тяжелые бронхиты, дают массу осложнений. И самое главное, что человек должен сделать, вовремя обратиться к врачу.